Nabucco, gli studenti di Agerno Università di Comunicati, gli aprì alla scuola. Tema mo osvidu, osvidnia sistema democratico e osvidiki Congo. Першні ж розпочаті моє доповідь по освітню систему демократичної на Республіка Конго, я скажу кілька слів по самому країні. Офіційна назва – Демократична Республіка Конго. Породження назві – Підвіж Конго. Демократична Республіка Конго є друга за площею країна в Африці і одна у світі. Населення Демократична Республіка Конго складається за більш ніж 200 різних народів. Етнічний склад населення такі – Монго, Луба, Конго, Мамбету, Асанти, Ламба – складають 45%. Офіційна мова – французька. За країни також є національні мови – Суаїлі, Чилуба, Лінгала, Kikongo, Ibaat, Bereki. Territoria quotidiana la Zvatiachi, Promessi, Tatronitia Lisson. Stonitia Kinshasa. Bushova Odinatia, Congolesi, Fran. Zahogelia Osviti, Vibolo Siache, Devian Nasatom Soliti, Koli Buli, Soverni, Pershikoli, la Territorie, Сучасної Републіки. У той період вищими навчальними заглядами були католицькі семінари, це було загально прийняті для вищем у колонія. Освіта в країні не є обов'язковою і не є безшкільною. Вона є платною на всі рівня. Як колишня колонія Бельгії, Конго має також освітню систему. У всіх державних школях навчання проводиться французькою мовою. Але у приватних школях навчання відбувається 50% французькою